2 місяці підготовки та, як результат, перше місце. Дем'ян Берладин каже, головна запорука його перемоги – клопітка праця. Я готувався з Віктором Івановичем, моїм наставником, майстром. Ми от готувалися, він показував мені, як правильно зварювати, я повторював за ним і так навчився. Головне – практика і успіх в роботі. Не стримує емоцій наставник Дем'яна Віктор Познацький. Каже, як почув про перемогу, зразу не повірив. Чесно, самому спочатку не вірилось, коли було вручення, не вірилось, що ми взяли перше місце. Думав, що рівень підготовки іноземних шкіл буде набагато вищий. Ну, прийшовши туди, побачивши шви інших конкурсантів, вже знав, що ми зайняли хоча б трійку, увійшли. Галина Марійович, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати».